У Полтаві планують провести одноденний семінар з питань взаємодії поліції з громадою за участю експертів ООН, представників громадськості, національної поліції та влади. Ініціатори заходу – консультативна місія Європейського Союзу з реформування сектору цивільної безпеки. Семінар буде коротким вступом до концепції взаємодії поліції з громадою «Ком'юніті Полісінг». Будуть розглянуті дві ключові теми – громадська консультативна рада і моделі вирішення проблем. Головна мета – об'єднати місцеву поліцію, громаду і місцеве самоврядування. Одноденний семінар планують провести наприкінці березня цього року в приміщенні Київської районної ради. This police station from Poltava was chosen after an assessment. Відділення поліції номер 1 було обрано після проведення оцінки, яку ми здійснили в Полтавській області. Ми оцінювали три відділи та відділення поліції. Всі вони показали дуже хороший рівень. Але в рамках проєкту було обрано саме це відділення, і остаточне рішення приймалося в Національній поліції. Дане відділення поліції отримує суттєву підтримку завдяки проєкту «Право». В даній нараді приймуть участь працівники поліції, працівники органів місцевого самоврядування та представники громадськості, на якій будуть обговорені питання щодо покращення взаємодії громадськості та працівників поліції в майбутньому.